стрес. Дійсно, нову стрес. Ну, видиш, видиш, Микола, скільки до тебе гостей. Микола Федорович, вчора, ви знаєте, була сумна дата. І у всіх нас, і особливо у вас, як ветерана чорнобильця. Я не забув про вас. Вчора ми збирали всіх ваших колегів, друзів, чорнобильців на тій стороні Волиську. Вони вам всі передають вітання, звичайно, здоров'я, було получше. А сьогодні ми приїхали з вашими місцевими молоденькими хлопчиками, дівчатками, патріотами України. І хочемо не радіти сьогодні, бо то була трагедія, а приїхали з місією подякувати вам і низько вклонитися за ваш патріотизм, за вашу жертовність, за ваш подвиг. Що 31 рік назад ви його здійснили заради того, щоб був мир і спокій на землі. Тому я від ветеранської громади, від себе особисто, від молодих дітей, від тих хлопців, що вас пам'ятають, низький вам ще раз уклін. І ми хочемо вам вручити від наших спонсорів, є в нас у Львові люди, це Богдан Козак, ваш підприємець-земляк Роман Попроцький, Дмитрович Попроцький, помогти вам, щоб ви решете з дружиною, там, на що там треба буде. Я піднімав питання оце того крісла, була вчора гуманітарна група, значить постараємося щось знайти, помогти, але ото і вам невеличка допомога коштовна, щоб ви хоч трошки підтримали свій стан здоров'я. І здоров'я. Да. І крім того, значить, наші також спонсори, то є голландська фірма. Дідові салат, рідна. Хай поправляє здоров'я. Дуже, ми тут зібрали, теж поможемо вам, там і мед, і згущенка, хай поправляє здоров'я. Тримайте. Тримайте. Ну і тепер я хочу два слова, щоб наші дітки також вам подякували за ваш подвиг і за ваш патріотизм. Шановний Микола Федорович, ми вам хочемо від всіх наших учнів школи щиро подякувати за ваш патріотизм і вашу мудрість. І низький вам уклін. Дякую. Ой, Надя мала 6 років, як її забрали. А то вам, що ви другий день забрали. Ви знаєте, мені так було тяжко тоді. Троє дітей, стройка, робота.